Дивовижна дія Божої благодаті. Роздуми над Словом Божим на 11-ту звичайну неділю. Рік Б. Того часу Ісус промовляв до натовпів. Таким є Царство Боже, як той чоловік, який посіє насіння в землю. І чи спить, чи встає, вночі чи вдень, а насіння сходить і росте. Але як, він не знає. Сама по собі земля родить плід. Спершу стебло, потім колос, а тоді повно пшениці в колосі. Коли ж доспіє плід, він негайно посилає серп, бо настали жнива. І він казав: до чого уподібнимо Царство Боже? Або в яку притчу помістимо його? Воно як зерно гірчиці. Коли сіється в землю, воно є найменшим з усього насіння, що на землі. Та коли посіяти, виростає і стає більшим від усякої городньої рослини. І пускає таке велике гілля, що в його затінку можуть гніздитися птахи небесні. І багатьма подібними притчами він говорив їм слово, наскільки його вони могли слухати. Без притчі ж не говорив їм, а своїм учням окремо все пояснював. Насправді дія Божої благодаті дивовижна, бо дуже часто не залежить від зовнішніх обставин. Дія завдяки Богу і Його любові до нас, подібно як зерно кинуте в землю. Чи спить, чи встає, вночі, чи вдень, а насіння сходить і росте, але як, він не знає. Інколи можна почути з уст християн про різні труднощі. Мені важко читати Слово Боже, бо я там нічого не розумію. Що можна сказати на цю тему? Зерно слова буде сходити і рости, навіть коли ми не все розуміємо. Інший фрагмент Святого Писання підтверджує цю істину. Як дощ і сніг сходить з неба і не повертається туди, але напуває землю, щоб вона родила і ростила, та давала насіння тому, хто її обсіває, і хліб тому, хто їсть, отак і моє слово, що виходить у мене з уст, не повертається до мене порожнім, але чинить те, що я хочу, довершує те, за чим я його вислав. До чого цю дію можна порівняти? Спробуємо за допомогою такого прикладу. Як багато християн знають точний хімічний склад аспірину? Думаю, що небагато. Але через це незнання і нерозуміння, хіба ці ліки перестають лікувати, перестають діяти? Чи хворий на операційному ліжку все розуміє, що навколо нього відбувається? Звісно, ні. Але піклування лікаря і медичного персоналу приносить свій результат. Слово Боже несе в собі Божу благодать, яка спричиняє ту чи іншу дію в нашому житті, навіть коли ми цього до кінця не розуміємо. Тому відваги та довготерпеливості. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.